Близько 10-ї години напроти будівлі обласної державної адміністрації починають збиратись люди з транспарантами та плакатами з вимогами до влади. Співробітниця одного з місцевих закладів громадського харчування Ліна прийшла на мітинг разом із колегами, які також не бажають втратити можливість заробляти на життя. Ми розуміємо, що карантин. Ми розуміємо, що карантин. Готові дотримуватись усіх санітарних норм, але хочемо працювати. Якщо ми будемо працювати лише до 20-ї години, це болісно по всім вдарить. Хоча б залиште до 22-ї. За годину на Майдані Героїв зібралося близько 500 городян. Організатори кажуть, що особливо нікого не закликали на захід, а провели попередню роботу із представниками місцевих закладів харчування. Ті, в свою чергу, повідомили співробітників, барменів, офіціантів та робітників кухні про можливість висловити свою позицію стосовно обмеження в роботі під час мітингу. Ці люди стучать зараз в кастрюлі. Ці люди зараз стукають у кастрюлі, тому що розуміють, якщо у п'ятницю запровадять обмеження, то вони всі залишаться без роботи. Тетяна Ружина каже, що після весняного карантину ресторатори лише восени почали поступово ставати на ноги. Літо, звісно, ми погашали всі. Літо ми, звісно, сплачували борги. Ми відновлювали наш персонал, ліквідовували заборгованість перед постачальниками і чекали, що ось-ось почнемо трохи заробляти. Ми всі віримо у коронавірус, ми не проти обмежень. Ми розуміємо складнощі лікарень, проблеми влади, яка повинна прийняти рішення, але ми за здравий карантин. У ході мітингу організували збір підписів під зверненням до обласної та міської влади з вимогами зупинити геноцид ресторанного бізнесу. Трохи більше, ніж за годину, резолюцію підписали понад 1000 мітингувальників. Згодом учасники акції протесту через гучномовці спромоглися викликати до них голову Запорізької обласної державної адміністрації Віталія Боговіна. Я обізнаний абсолютно про все, що зараз відбувається і хто як працює у цих умовах. Ми спільно з міською радою відстоювали наші спільні інтереси під час засідання Національної комісії ТБНС. Всім відомо, що Запоріжжя, Мелітополь та кілька районів області зараз внесені до червоної зони, де заборонено майже все. Однак ви бачите, що нам вдалося на сьогодні відстояти частину обмежень. Ходить транспорт, працюють магазини, торгівельні центри без надання розважальних послуг і так далі. Тобто, що було у наших силах, ми зробили. Але якщо за найближчий тиждень відбудеться спалах захворюваності, то Національна комісія може ввести нас у жорсткий локдаун. Організатори мітингу протесту «Мають право працювати» передали очільникові області резолюцію із вимогами та дали владі на її розгляд 24 години. Тобто час, впродовж котрого відбудеться засідання чергової місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Якщо ви звернете увагу на постанову Кабінету міністрів і на закони, які були пов'язані з обмеженнями, то побачите, що там немає наукового обґрунтування. Зазвичай збирають експертну групу, потім фахівець наводить статистику, цифри та результати досліджень. Ми цього не бачимо, це просто взято із повітря. Ми вимагаємо відміни будь-якого акту, котрий нас дискримінує та позбавляє можливості працювати. При цьому науково не обґрунтовано. У разі невизначення компромісних рішень з боку влади подібні пікети можуть повторитись, додав Дмитро Карташов. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.